Вітаю, 11 січня на календарі. Підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Дивовижний порятунок. Загублений в горах лижник знайшовся. Начищені дороги, наслідки снігопадів. Сучасна діагностика. Лікувати стало легше. Свято Василя. Старт винного фесту. Закарпаття колядує. Святки тривають. Заблукалого лижника, якого шукали 5 днів, нарешті знайшли. Вчора ввечері він сам вийшов на зв'язок з рятувальниками. Чоловік повідомив про те, що знаходиться у мисливському будиночку, також надав деякі орієнтири його місця знаходження. Рятувальники відразу вирушили на допомогу і вже зараз чоловіка транспортували до Ужгородської лікарні, де йому будуть намагатись врятувати пальці на ногах, які він обморозив. Він живий. Лижник екстремала з Києва, якого шукали більше як 4 доби, знайшли в селі Березники на Свалявщині вчора ввечері. Чоловік дивом залишився живим, розповідає, врятувала його жага до життя. Я не знав, куди йду. Я не знав. Я спускався вниз, я шукав спасіння якогось. Відстав від туристичної групи ще 6 січня. Відтоді чоловіка шукали рятувальники, волонтери та лісники. До пошуків залучали і гелікоптер. Ігор двічі намагався вийти на зв'язок, відігрівав телефон, який повністю розрядився. І, на щастя, дивом телефон запрацював. О 16 годині 45 хвилин на пункт зв'язку частини міста Свалява надійшло повідомлення від туриста, який заблукав. Він зателефонував за номером 101 та дуже короткій розмові повідомив, що він знаходиться у будиночку лісника, що поруч з цим будиночком знаходиться невелика річка, позначив якісь орієнтири, завдяки яким рятувальники та лісники змогли встановити, що це за будиночок і де він знаходиться, та вирушили туди на його пошуки. Ігор розповідає, намагався вийти до водоспаду Шипіт, однак через погану видимість заблукав 2 доби. Чоловік шукав, бодай якісь позначки, які б могли його зорієнтувати в місцевості, а на 3-й день знайшов будиночок лісника. Будиночок мене врятував. Якщо б таких будиночків було більше на Україні, мабуть, би більше людей спасалося, тому що без них нікуди. Я піч розтопив, він дрова знайшов і потім почав грітися. Тому що я б не прожив би ще одну холодну ночовку. Лікарі даються диву, як чоловіку вдалося вижити в таких умовах, адже ті дні на Закарпатті сніжило, температура була мінус 20, а ще лавину небезпека 3-го рівня. Нині в екстремала обмороження нижніх кінцівок 2-го ступеню. Легені чисті, везикулярне, отак дихання везикулярне чисте, снімок чистий, аналізи всі терпимі. Біохімія, в общем, маленько я питався похудання, покрутив голову, не дуже замічаю. Наразі народжений у сорочці перебуває на інтенсивній терапії в обласній лікарні. Медики намагаються відновити відморожені пальці ніг з допомогою судинних препаратів. Через деякий час чоловіка направлять до Києва. Варто додати, Ігор Грищенко – професійний лижник-тренер, президент Асоціації екстремальних видів спорту. Чоловік, каже, свою екстрем-кар'єру планує продовжити і надалі. На Виноградівщині затримали 49-річного громадянина Угорщини, якого розшукували за скоєння особливо тяжких злочинів. Інформацію про те, що розшукуваний може переховуватися на території Закарпаття, правоохоронці отримали від своїх угорських колег. Про факт затримання розшукуваного іноземця, який підлягає екстрадиції, закарпатські поліцейські повідомили Міжнародний відділ прокуратури області та Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород. Зараз вирішується питання про затримання фігуранта справи у порядку статті 208 КПК України з метою його подальшої екстрадиції в Угорщину. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення. На Виноградівщині 52-річному місцевому мешканцю оголосили про підозру у вбивстві рідного брата. Наразі встановлено, що ще 5 січня підозрюваний, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння під час побутового конфлікту, вдарив потерпілого ножем у шию. Від цієї травми той невдовзі помер. Помешкані правоохоронцями знайдено знаряддя вчинення злочину. Наразі вирішується питання щодо обрання стосовно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Закон про протидію домашньому насильству набрав чинності. Документ вводить кримінальну відповідальність за домашнє насилля та примусовий шлюб і вносить правки до визначення терміну зґвалтування. Повідомляється, що норми закону, схваленого ще на початку грудня 2017-го, передбачають посилену відповідальність за вчинення домашнього насильства та покарання за примус до шлюбу. Перевезення пасажирів залізничним транспортом України до країн Європейського Союзу у 2018 році збільшилося порівняно з 2017 у 1,8 рази – до 676 тисяч пасажирів з 369. Про це повідомляє «Укрзалізниця». Це стало можливим завдяки політиці «Укрзалізниці» дотримання балансу, гідного рівня комфорту та лояльних тарифів, заявив керівник компанії Євген Кравцов.
Зокрема, у новому графіку руху пасажирські поїзди курсують до важливих туристичних і ділових центрів Європи – Варшави, Відня, Будапешта, Вільнюса, Риги, Бухареста, Кошиці, Кракова, Любліна. На непрочищені від снігу дороги скаржаться ужгородські водії. Місцеві жителі кажуть, комунальники працюють хіба що в центральній частині міста. Іншими шляхами їздити важко. Так само з обережністю треба ходити і слизькими тротуарами. Мої колеги проінспектували вулиці Ужгорода, тож далі більше. Назар – водій швидкої допомоги, працює в Ужгороді. В останні кілька днів робота для нього стала випробуванням. Скаржиться, дороги розчищають хіба що в центральній частині міста. Дуже важко, бо фактично ніхто нічого не прибирає, техніки мало, затори, обочини не почищені, ні припаркувати швидкої – важко. Нарікають і пішоходи. Тротуари ніхто не посипає, подекуди їх так замало, що не видно, де починається проїжджа частина. Не чистять, нічого не роблять. Подивіться, які шанси, які це. Це безпорядок страшний, від страшного, який не можна передати словами. Тим часом у травмпункті зростає кількість відвідувачів. Протягом трьох днів 19 пацієнтів, які при падінні на вулиці, зазнали травм. У нас за добу приблизно біля 40 звернень, але із них 5-6 – це травми, які пов'язані з погіршенням погодних умов. В основному це розтягнення зв'язок, переломи променево-зап'ясного суглобу, гомілково-ступневий суглоб. Жителям радять подбати про свою безпеку, водіям бути обачними на дорогах, стежити за дотриманням дистанції та допустимої швидкості під час руху. А пішоходам варто дивитися під ноги та одягати зручне взуття. На офіційних сторінках міської ради йдеться про те, що з допомогою спецтехніки прибирають сніг із вулиць, підсипають дороги та тротуари проти ужеледною сумішю, повідомляє департамент міського господарства Ужгородської міськради. Власників машин просять паркувати їх за правилами дорожнього руху, не залишати на узбіччях, бо це перешкоджає роботі снігоприбиральної техніки. Україна увійшла до п'ятірки лідерів серед країн, з яких до ЄС надходить імпорт сільськогосподарської продукції. Відповідні дані оприлюднені Єврокомісією у дослідженні щодо стану торгівлі сільськогосподарської продукції за станом за жовтень 2018 року. Найбільш важливими напрямками, звідки до ЄС надходить сільгоспімпорт, за минулі 12 місяців залишаються Бразилія та США, за якими йдуть Китай, Аргентина, Україна, Швейцарія, Туреччина та Індонезія. Водночас Україна посіла перше місце за темпами зростання сільськогосподарського імпорту з країн ЄС. При цьому Україна посідає 16-те місто серед 20 найважливіших напрямків європейського експорту сільськогосподарської продукції з показником у 2 мільярди 22 мільйони євро. Торік Закарпатська митниця забезпечила надходжень до держбюджету на понад 5,5 мільярдів гривень. Порівняно з 2017 роком до скарбниці спрямовано на 1 мільярд 250 мільйонів гривень більше або на 28,8%. Виконання індикативу забезпечено на 105,5%. Варто додати, що протягом січня-грудня 2018 року 107,3 мільйони гривень спрямовано до спеціального фонду обласного бюджету на розвиток автомобільних доріг загального користування, повідомили в головному управлінні ДФС в Закарпатській області. Зберігав незаконну зброю. В оселі 24-річного жителя Міжгірщини під час обшуку поліцейські виявили 3 пістолети з ознаками перероблення на бойові та 6 десятків набоїв, повідомили у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Вилучену зброю та патрони направили на експертизу. Їх походження повинно з'ясувати слідство. У діях міжгірця вбачають ознаки кримінального правопорушення. Сучасні методи діагностики серцево-судинних хвороб та новітні технології почали застосовувати у поліклінічному відділенні Закарпатського обласного клінічного кардіологічного диспансеру. Які апарати тут використовують і для чого вони потрібні, розкаже Ірина Ковальчук. Це пан Микола, 58-річний житель села Верхньоводянещина Рахівщині. Скаржився на болі у грудях. Його сімейний лікар порадив звернутися до обласного кардіодиспансеру в місті Ужгород для обстеження. Серце болить. Тут в грудях так, я прийшов провіритися, в груді тут тиснуло мене. Голова кружила мало. Я прийшов провіритися, але вони сказали, що інфаркт серця був. Аби поставити точний діагноз та призначити лікування пацієнту у кардіоцентрі, крім загальноклінічних обстежень, застосовують сучасну методику діагностики серцевих захворювань. Це і проба з дозованим фізичним навантаженням. Коли пацієнт, в залежності від його віку, статусу, розмірів тіла, площі тіла визначається його навантаження і розділяється на певні ступені. Кожна ступенька має свою ватність, тобто навантаження,
І він починає крутити його. Під час цього навантаження ми знімаємо кардіограмку і міряємо артеріальний тиск. Ми контролюємо. Проводиться таке обстеження для прогнозу подальшого перебігу хвороби. Проте ця методика, окрім показів для застосування, має і протипокази. Застосовується також у спортивних клініках, аби визначити, наскільки спортсмени витривалі. У кардіоцентрі використовують новітні технології для діагностики серцевих хвороб. Цей апарат називається Акусон SC2000 Prime фірми Siemens. Це дійсно новий ультразвуковий апарат. Можна сказати, що всі новітні технології, які є в ехокардіографії, нам зараз доступні для роботи на цьому апараті, для діагностики наших пацієнтів. Новизна полягає в тому, що в цьому апараті у нас зараз є доступний датчик 3D, 4D. 3D – це дає нам можливість робити об'ємні зображення серця, а 4D – це дивитися ці об'ємні зображення в реальному часі. Сучасний апарат більш об'єктивізує роботу лікарів із діагностування кардіопатології. Крім того, він дозволяє робити внутрішньосерцеві дослідження за допомогою спеціальних катетерних датчиків, що вводяться пацієнту під час інтервенційних процедур. Наприклад, при таких як імплантація, транскатетерна імплантація аортального клапана або закриття дефекту міжперецерної перегородки оклюдером, або для здобуття більш якісних зображень під час радіочастотної абляції у пацієнтів з фібриляцією передсердя. Тобто тут є можливість використовувати його в кардіохірургії або ендоваскулярній. Широко застосовують у кардіодиспансері і холтерівське моніторування як додаткове обстеження. Під час візовантажень пишеться робота серця. Там іде тахікардія, зміни зубців. Якщо є якийсь діагноз, йде свого роду провокація приступу. Фактично, це цілодобовий моніторинг роботи серця. Потім лікар за допомогою спеціальної програми обробляє отримані дані для постановки чи підтвердження діагнозу. На Бергівщині у місцевого знайшли наркотики. Працівники Бергівського відділу поліції провели санкціонований обшук у будинку жителя села Великі Береги. Під час огляду помешкання та прилеглих приміщень правоохоронці виявили та вилучили суху подрібнену речовину рослинного походження зеленого кольору. Зовні схожу на марихуану. На 56-річного чоловіка відкрили кримінальне провадження. Укріп зі стелі. Свідками дивного інциденту стали пасажири потягу «Ужгород-Одеса». Інцидент трапився під час зупинки складу у Львові у вагоні номер 9. У тамбурі зі стелі прямо на пасажирі почав текти укріп. Напір був настільки сильним, що за лічені хвилини вода досягла коридору вагона, а багаж багатьох пасажирів залило водою. Самі співробітники «Укрзалізниці» причину інциденту пояснюють так. Налили занадто багато води під час заправки. Зараз вагон перестане заливати, просто стікають надлишки води, запевнив провідник вагона. Фестиваль «Веселя в Ужгороді» офіційно стартував. Міжнародний гастрономічний та колядницький фест в обласному центрі організовують вже вдруге. Триватиме він протягом 6 днів. Ну а як розпочалось свято, бачили мої колеги. Розгорнулося багате ярмаркове різдвяне містечко з різноманітною сувенірною продукцією, виробами ручної роботи, традиційними наїдками, напоями, святковими ласощами. Другий міжнародний гастрономічний і колядницький фестиваль «Веселя в Ужгороді» офіційно відкрито. Це можливість презентувати та реалізувати своє надбання закарпатцям, туристам з інших областей України та із-за кордону. Для гостей це гарна нагода побувати в нашому чудовому місті, скуштувати закарпатські страви, випити погар закарпатського вина і, звичайно, послухати закарпатські колядки і самим покалядувати. Вітальні слова відвідувачам фесту лунали і від гостей за кордону. Обіцяю, що ця наша присутність і культурна, і всіляка інша на Закарпатті буде зміцнюватися і розвиватися. Побажати вам всім з Новим роком щастя, здоров'я, злагоди, радості, і щоб цей різдвяно-новорічний час приніс вам всім багато радості. Україні бажаємо миру. Ведучим салуту Румунділор дін Марамуреш. Ми привезли вам привітання румунів з Марамурешу. Се ви спонем касентем алетур де вой, атет ка вечін, кат ка ші прієтені. І сказати вам, що ми поряд з вами завжди, і як і друзі, і як і сусіди. Се ворез кат май лунга активітате. Тому я вам бажаю, що цей фестиваль став щорічним. Пентру ка есте імпортант
pentru noi să păstrăm tradițiile, obiceiurile, cultura. Тому що дуже важливо зберігати наші традиції, наші звичаї, нашу культуру. У день відкриття до участі у фестивалі долучились, крім українських, і виробники з-за кордону. В центрі ярмаркового містечка розгорнули свої локації, би почастувати відвідувачів смаколиками та напоями власного виробництва. Приїхали ми з Польщі, репрезентує Підкарпатську мануфактуру він, є то Вінниця. Займує ще вінярством від 2006 року. I bardzo się cieszę, że jestem u was gościem. Darmstadtski pranyczny domek nazywa się, ponieważ to u nas tu jest praniki, które były nami przygotowane z lubowiu po oryginalnej, sekretnej darmstadtskiej recepturze. Potem był klindwein. У нас красивий хендмейд, ну, такий, скажімо так, дамстатський-ускородський хендмейд. Приглашаємо всіх. Під звуки колядок відвідувачі фесту дегустували продукцію та ділилися враженнями. І ми глінтвен, і ми бануш, і шашлик. І якро? Бануш щотки. Бануш щотки. Дуже добре. Дуже добре. Напевно, смачно, якщо скуштували, і якщо на фестиваль привозять, стане краще. Дуже все смакує, тепло, гріємося. Гарних свят всім. А у Мукачеві стартував традиційний фестиваль «Червоне вино», який триватиме до 14 січня. Винороби області пропонують гостям скуштувати їх авторські напої. Чи змінились смаки любителів сонячного напою, то яким винам віддають перевагу гості фестивалю цього року, дивіться у сюжеті. 24-й фестиваль-конкурс «Червоне вино 2019» триває в Мукачеві з 9 по 14 січня у парку Перемоги. Винний фест цьогоріч зібрав 40 кращих виробників сонячного напою Закарпаття. Ходять, дивляться, дегустують. Ну, вже у суботу, у неділю вони будуть купляти. Це вже 23-й раз я був на цьому фестивалі. Я один рік не був на фестивалі, а вже так 23-й. На слідуючий рік буде ювілей 25 років. Згадали винороби і про законопроект, серед авторів якого – народні депутати України Василь Петьовка, Роберт Горва та Валерій Лунченко – щодо ліцензування виноробства, який, зокрема, передбачає спрощену процедуру отримання дозвільних документів для процесу виробництва та реалізації власного вина для малих підприємців. На спілка частних виноробів, ми на спілці цей проект вже роздивлялися. Зараз вже треба буде легалізуватися. Треба легалізуватися. Продавці вина кажуть, щороку асортимент доводиться збільшувати, щоб задовольнити бажання та смакові вподобання гостей. А вже як ці такі фестивалі почалися, у нас вже сорта збільшилися. Більше вже робимо вина з таких сортів, ну, європейські сорта в нас появилися, бо поначалу була тільки Ізабела. Кожен по-своєму. Одні люблять напівсолодкі, інші сухі, але більшість напівсолодкі люблять. У фестивальному містечку можна придбати не тільки винну продукцію, а й страви закарпатської кухні, сувеніри та медову продукцію. Фестиваль весело, музика, люди потихеньку розходжуються. Ми представляємо, як завжди, медові напої, мед, всю продукцію бджільництва. Представляємо глінтвейн сьогодні на фестивалі, але ми виробляємо також медовуху, що є так само процес бродіння, і медовий бальзам. Це йде настоянка на травах і молодому зеленому горіху, як лікувальний напій. Гості на фестиваль вина приїздять з усіх куточків України. Чимало з них тут не вперше. Гарно, дуже гарно. Вперше в Мукачево, вперше ми. Вино. Ще постійно. Вино. Вперше на Закарпатті і на цьому фестивалі вперше, ну, дуже сподобалося. Дуже. Мартіні попробував. Ну, все, вина дуже, дуже добрі тут, звісно. Тут навіть речі бути не може. Тут ще обалденно. Ми приїжджаємо на місяць, а попробували вже почти все. Вино, очень глінтвейн, ну, все понемножку. Упродовж фестивальних днів на гостей свята також чекає розважальна програма за участі музикантів, танцюристів, колядницьких колективів краю. Святки тривають і на Рахівщині. У Великому Бичкові відбувся традиційний фестиваль колядок «Віфлеємська зірунька». Участь у ньому взяли дошкільнята та учні-початківці. Що підготували маленькі колядники, бачили мої колеги.
У Великому Бочкові, що на Рахівщині, продовжується традиційний фестиваль колядок «Вифлеємська зіронька». За участі вихованців дошкільних навчальних закладів та учнів початкових класів загальноосвітніх шкіл. Захід уже 9-й рік поспіль проводять за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. У вашій вечері, хай у вашій родині все співає, Христос все рождає. Деякі з нас звикли до сцени, особливо я, тому що я сюди їжджу і на конкурси, і сюди. Ну, я хвилююся, тому що я ще граю на інструменті. Ми недавно на Новий рік готували цей виступ, а вчора була у нас репетиція. Підготовка до конкурсу, стверджують учасники, триває щонайменше кілька тижнів. Кожного року намагаються дивувати членів журі новими колоритними номерами. Ми прийшли колядувати за вас. Хочемо поздравляти нашу школу середній водяний, Сєвєродонецька область. Вихователі кажуть, виконуючи давні різдвяні колядки, малеча переймає традиції своїх предків та глибше сприймає значення релігійної події. А конкурс «Вифлеємська зіронька» сприяє їм у цьому. Різдвяні свята, вони мають велике значення для нашого народу. Ми із дитинства прививаємо цю любов до їх сердець. Ми готуємось, їх готуємо. Дуже багато часу приділяється на це. Важко, але ми стараємося, також нам допомагають у цьому батьки, і що вони до нашої співпраці долучаються теж. Для нас це саме важливе свято, так як ми завжди відмічаємо Різдво, народження Христа. Не забуваємо, що він головний, заради нього ми завжди збираємося. А що для моєї внучки, хочу просто, щоб вона продовжувала наші традиції, нашого селища, нашого народу. Учасників фестивалю та всіх присутніх зі святами привітав Михайло Штевко, помічник народного депутата України Василя Петьовки. Цей фестиваль було організовано для того, щоб ті традиції цього краю чудового, закарпатського, щоб відродити і щоб не забували ці старовинні колядки. З кожним роком все активніше, все більше і більше колективів хоче прийняти участь шкіл і садочків, звичайно. Жоден з маленьких колядників не залишився без солодких подарунків, а до своїх навчальних закладів вони повезли корисні та цінні подарунки. Колядницький фестиваль у період новорічно-різдвяних свят проходить традиційно і на Тячівщині. Так у селищі Буштина школі літа дошкільнята веселили публіку своїми виступами, у яких вони прославляли Сина Божого. Свято Різдва триває. Продовжуються традиційні різдвяні святкування з колядками-вертепами і сповненими радості вітаннями «Христос родився, славімо Його». Традиційний фестиваль колядок на Тячівщині, який проводять 9-й рік поспіль за підтримки народного депутата України Василя Петьовки, пройшов у Буштині. Цього року у ньому взяли участь 6 садочків і 9 шкіл з усього району. Мета фестивалю є збереження традицій і свято для дітей. Привчати їх треба, аби зберігали традиції, аби пам'ятали, що є Різдво, є Коляда, тому що на сьогоднішній час воно призабувається. Фестивалі цікі обов'язково треба проводити. Вони, по-перше, зготовують дітей. Дуже багато чому учать нашим традиціям. Це дуже добре, дітки розвиваються. Це дуже важливе свято, ми згадуємо народження Ісуса Христа. І дуже головне – пам'ятати його суть цього свята. Багато учасників цьогорічного фестивалю вперше беруть участь у подібному заході. Кажуть, що вражень їм вистачить на цілий місяць. Я думала, що мене не візьмуть виступати, бо вчителька мені позвонила і казала, що я буду виступати. Ми з хлопцями колядували у полі. Подобається, що я не забув слова. Мені подобається брати участь і виступати перед публікою. Мені подобається виступати на сцені. Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали. Аж тут раптом опівночі протираємо свої очі. Чуємо, наче хтось співає. Фестиваль колядки на Тячівщині вже став невід'ємною традицією святкування Різдва у цій місцевості. Дітлахи радіють можливості і себе показати, і на інших подивитися.
Даний різдвяна коляда проводиться 9-й рік поспіль, але останні 3 роки проводиться в форматі фестивалю. Вона дуже з нетерпінням чекала цього виступу, вона в нас дуже любить виступати. Мені дуже сподобалося, дітки молодці, гарно підготувалися. Там діти файно виступали, гарно колядували, вірші розказували. Як діти виступали, співали. Колядували. Вифлеємів новина, діва сина родила, породила у благодати непорочна діва мати Марія. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Я сьогодні грав Панаса, кума Чуба. Мій герой допомагав взяти місяць з полону, щоб його завісити на небо. До виступу разом з дітьми неодмінно готувалися і батьки, а деякі навіть самі взяли участь. Мені принесли, мій тато приніс від колодна. Цю жилетку готувала моя мама. Костюми в нас, діти костюми, повністю наші буштинські народні костюми. Це домоткана, довге плаття, обов'язково вишивка на рукави. Рукава мають бути широкі, має бути плат і обов'язково бунда. Цей костюм за мною готувала мама, я добу його колодні. Вдячні, задоволені і з подарунками учасники фестивалю покидали сцену з твердим наміром у наступному році виступити знов. Обов'язково, що так. Ми дуже дякуємо, що є такий фестиваль. Для дітей, розумієте, треба багато чому. Тому що діти у нас зараз не мають чим займатися. Лучше таких фестивалів. Краще, щоб вони десь ходили, виступали, то найкращий варіант. Мені сподобалось, що всім подарили подарунки. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Новорічна різдвяна зустріч, творчість та благодійність, колядницький фестиваль, свята тривають. Таким побачили день сьогоднішні журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось вже в наступних випусках.